Спочатку року це вже друга масштабна поїздка від благодійного фонду на схід. Вдруге й навідується до хлопців народний депутат України Сергій Лабазюк. Везуть найнеобхідніше та те, що попросили – продукти, амуніцію та техніку. Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» системно допомагає нашим хлопцям на сході. Ось і зараз ми відправляємо вантаж на суму більше ніж 200 тисяч гривень. Цього разу поїздка триватиме 2 дні. За цей час планують навідатися у Артемівськ, Краматорськ та Старобільськ. В останньому перебуває близько 300 вояків із 8-го окремого полку спеціального призначення. Туди ж передадуть і потужний ноутбук. Відправляємо нашим хлопцям потужний ноутбук в місто Старобільськ для військової комунікації. 60 пар берців, військова форма та бойові сорочки. Такої амуніції сьогодні потребують військові. Окрім цього, закупили продукти та побутову хімію. Дорога не близька та нелегка, проте через добу вантаж буде доставлений. В котрий раз відправляємо гуманітарну допомогу на схід. Дорога не близька, не легка, але ми просто знаємо, як хлопці її чекають. Я сам знаю по собі, не по наслишками, як говориться, то що я теж там був. Знаю, хлопці чекають цієї гуманітарки. Ольга Лучинська, Андрій Храпис, новини телеканал «Ексклюзив».